У Бердичеві в місті чотирьох культур традиційно готували для бердичівлян звану вечерю, бо ж програмою святкувань неодмінно передбачено дегустацію святкових наїдків української, польської, єврейської і французької кухні. Саме ми є представниками польської культури. Сьогодні ввечері ми будемо пригощати всіх бердичівлян польськими національними стравами. Взагалі польська національна страва – це бігос. Він готується в Польщі кожен по-різному, як в Україні борщ. Ще досить популярним в Польщі є запіканки, певні, вони досить такі округлі булочки. Туди можна давати цибулю, м'ясо. Ну, в принципі, досить смачно. Також є пляцки жемнячани, то є такі жемняки, то є картопля по-українськи, і це такі кульки на кшталт вареників, але вони дуже смачні. Біля столика зі стравами єврейської кухні ми стали свідками такої ось веселої розмови. Скажи, пожалуйста. Пожалуйста. А далеко до Луни? Чим далі до Луни чи до Бердичева? Ти знаєш, я як-то вийшов на улицу, посмотрел, но я ее вижу, посмотрел в сторону, а Бердичева не вижу. Как ты думаешь? Я думаю, что Бердичев все-таки дальше. Таки да, я тоже Луну вижу, а Бердичев нет. Та чи не найбільше крутились бердичівляни біля вареничків і сала, звісно ж. Українці дуже полюбляють вареники з картоплею, з капустою, з салом, з лучком. Господині знають безліч рецептів вареників. Цю страву готують на молоці, сировці, кефірі та навіть на воді. А начинки то вже не злічити, які бувають із картоплею, капустою, грибами, вишнею, яблуками, маком і усілякою смакотою. Вдома добрі, а в гостях іще смачніші. Вдома таких не зробиш. Робиш, заглядаєш до них, заглядаєш. Не такі. Дуже смачні. Дякую. Дуже смачні.